Вітаю вас. Традиційно в цей час телевізійний журнал «Семестр» в ефірі ТРК Львів. Наближається літо. Зовсім скоро в усіх школах пролунають останні дзвоники. І розпочнеться улюблений і найвеселіший період в житті кожного школяра – літні канікули. Такому зараз зовсім не до веселощів, так це 11-класникам. Менш як через 2 тижні розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання. Як підготуватися, а головне – налаштуватися на ЗНО. Сьогодні у програмі. На загал для участі у ЗНО-2013 зареєструвалися понад 320 тисяч абітурієнтів. Більшість з них бажають скласти тести з 4 навчальних предметів, а найбільш популярними предметами традиційно стали українська мова і література, математика та історія України. Вже 3 червня майбутні студенти по всій Україні складатимуть перше у цьому році тестування з хімії. Ми вже вийшли на фінішну пряму, говоримо. 3 червня – перше тестування з хімії. І 5-6 – найбільш масові за кількістю учасників з української мови літератури, бо це є основний предмет. На сьогоднішній день всі учасники зовнішнього оцінювання на руках повинні мати сертифікати з фотографією, з голограмою, перевірити, чи прізвище, ім'я по батькові співпадає з тим, що є в паспорті. Якщо встигли змінити паспорт, необхідно робити дублікат, тому що не пустять на пункт тестування, коли будуть розходження в паспорті і сертифікаті. Далі всі повинні мати запрошення, тому що в запрошенні перепустці вказано, в який пункт тестування треба прийти на той чи інший предмет. І тут чітко вказано назва пункту тестування, адреса, де воно знаходиться. І далі, що важливо, абітурієнту треба знати, як добратися до цього пункту тестування. Загалом у Львівській області буде працювати 71 пункт тестування. І в цих 71 пункті тестування, які будуть у Львові, в Дрогобичі, в Стрию, Самборі, Новояворівську, Жовкві, Бродах, Червонограді, буде приймати участь майже 18 тисяч учасників. І оці 18 тисяч мають знати, куди в Червоноград, в який пункт тестування, в Броди, чи в Дрогобич, чи у Львів, треба приїхати в той чи інший пункт тестування. І, скажімо, ці пункти, які я називала міста, вони будуть працювати переважно на українську мову, то не найбільш масово. Але от на хімію, то хімію у Львівській області будуть писати тільки у Львові і в Дрогобичі. Тобто в цих 2 пунктах тестування. І абітурієнти з Сокальського району, з Червонограду, будуть їхати у Львів, а абітурієнти з Турківського, Старосамбірського району, Стрийського, зі Стрия будуть їхати в Дрогобич. І це нові міста для цих людей. Тому я дуже рекомендую в неділю, день перед тим, 2 числа, наприклад, переїхатися, подивитися, які маршрутки ходять, скільки часу добиратися. Зовнішнє незалежне тестування вимагає від випускника всебічної підготовки, в тому числі й психологічної. Та, аби добре підготуватися до незалежного оцінювання, не обов'язково займатися з 4 чи 5 репетиторами. Все, що треба, старанно вчитися впродовж шкільних років. Та, до прикладу, кілька разів спробувати свої сили в онлайн-тестуванні. Протягом всього року в нас на сайті працює онлайнове тестування, це є безкоштовне, яке дає можливість перевірити певну тему, загалом весь предмет. Перевірка теми займає 20 хвилин. І це важливо собі кожен день потрошки заходити на свій предмет і бачити, який відсоток відповідей абітурієнт робить правильний чи неправильний, тому що перевіряють відразу. Червоні чи зелені кульки вказують на те, правильна відповідь чи неправильна. Цього року передбачається ще одна новинка під час проведення зовнішнього оцінювання – це технологічна перерва, під час якої працівник Державної служби охорони з металодетектором буде заходити в кожну аудиторію і буде оглядати кожного абітурієнта на наявність мобільних телефонів, щитуючих пристроїв і так далі, і так далі. І тому всім важливо прочитати інформаційний бюлетень, де написані права, обов'язки абітурієнта, і там чітко вказано, що мати при собі під час виконання тестових завдань не можна, щитуючи пристрої, мобільні телефони. От для того, щоб це не мати при собі, можна було реалізувати, в кожній аудиторії є стіл, ми пишемо там місце для особистих речей, і туди просимо покласти кульочки, я акцентую увагу, не просто мобільні телефони, бо їх потім можна не забрати, хтось прийде швидше і забере кращий, а кульочки, в які завернути в
хто може конспектом ще їхав, хто з якоюсь книжкою, хто з мобільним телефоном виключеним для того, щоб вони всі лежали там і не були при собі, щоб потім не було плачів, можливості втратити той шанс отримати свою оцінку. До тестування треба підготуватися й психологічно, тому напередодні ЗНО не варто себе перенавантажувати, навпаки, треба добре виспатися, аби прокинутися в хорошому гуморі, бадьорим, готовим до великих звершень. Чітко прочитати інструкції на сайтах і Міністерства освіти, і Українського центру незалежного оцінювання, і Львівського регіонального центру. Є всі інструкції для того, щоб ознайомитися, як себе поводити. Звичайно, що вони повинні бути готові до цього і, відповідно, мати всі необхідні документи, які вказані в інструкції, що передбачає сама інструкція. Ось, обов'язково чітко знати день, пункт тестування, звичайно, і матеріали. Це є запрошення і документи, які ідентифікують своїх особ. Вхід в пункт тестування дозволяється за наявності трьох документів. Паспорта, оригіналу, ні в якому разі не ксерокопії, свого паспорта. Другий документ – це є сертифікат. І третій – це є це запрошення перепустки. Якщо хтось не отримав запрошення перепустку поштою, тому що з Києва надходило всім учасникам поштою, то зі своєї інформаційної сторінки учасника зовнішнього незалежного оцінювання, яка відкрита для кожного учасника ЗНО, можна видрукувати. Або принаймні, хто не має принтера, переписати собі з екрану, де я буду писати українську мову, літературу, там, математику, фізику, ті предмети, які безпосередньо обирали. Організатори ЗНО закликають не бути байдужими їх під час проведення самого тестування, реагувати на факти порушення правил чи недотримання порядку. Адже вдосконалення системи зовнішнього оцінювання – спільна справа як організаторів, наглядачів, так і самих учасників. Учасникам не слід переживати, їм треба чітко у випадку якихось незрозумілих запитань звернутися до чергових, звернутися до тих людей, які будуть уповноважених, які будуть працювати в центрі незалежного оцінювання, і відповідно вони їм дають інструкції. У плані безпеки, значить, обов'язково їм слід пам'ятати, що не треба вживати якихось таких хитрих заходів, щоб списувати, щоб користуватися технікою мобільною і тому подібне, тому що я так думаю, що будуть представники, які будуть мати можливість вилучати цю техніку, ну і, звичайно, що будуть такі учасники, які будуть зловживати, будуть наказуватися. Вхід в пункт тестування починається пропуск о 10 годині 15 хвилин і завершується о 10:55. Про це написано у запрошеній переписці з протилежного боку. І люди мають знати, що їх не пустять в 11 і не пустять в 11:01, і це означає, що треба буде на другий рік приходити на цей чи інший предмет. А якщо це українська мова, то через таку, фатальну помилку, як запізнення, людина втрачає рік. Тому що українська мова, література є щороку у всіх вищих навчальних закладах. Зовнішнє незалежне оцінювання триватиме з 3 до 27 червня. Упродовж цього часу абітурієнти матимуть можливість скласти тести з 11 навчальних предметів. Результати тестування з усіх предметів мають оголосити не пізніше 7 липня. А тоді вже можна вдосталь насолодитися канікулами та відпочинком напередодні нового етапу життя – студентського. До речі, щодо канікул, то більшості школярам на них чекати зовсім недовго. 24 травня у школах пролунає останній дзвоник. Учням 4, 9 та 11 класів, щоправда, пощастило найменше. У них попереду ще підсумкові атестації, а от для решти розпочинається найулюбленіший період в році – канікули. Та якщо школярі тішаться, батьки ламають голови, куди подіти своїх дітей. І поки оздоровчі табори все ще не розпочали свою роботу, на допомогу батькам прийдуть все ті ж вчителі. При львівських школах, до прикладу, вже з перших днів канікул працюватимуть пришкільні табори. Ми маємо два підпорядкування управління освіти, є два табори відпочинку в Карпатах, Ватра і Старт, в Коростові і в Гребенові. Відповідно, будемо оздоровлювати дітей в цих таборах. Зміна, це є 110 дітей, одна зміна в Ватрі, в Гребенові, і 120 дітей в Старті. Таких змін ми плануємо провести 4 в цьому році. 14 днів відпочинок дітей в Карпатах. Категорії дітей, в першу чергу, безперечно, це діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування.
Це є діти школи-інтернат номер 2, це є загальноосвітня школа, яка є в нашому підпорядкуванні управління освіти. Це є діти різноманітних пільгових категорій. Ми вносимо, власне, і готуємо рішення виконкому з даного питання. Це є діти з багатодітних сімей, які мають 3 і більше дітей. В цьому році ми хочемо ввести ще одну категорію – це є діти-інваліди, які би мали би перебувати, діти з особливими потребами. Ми беремо такий напрям дітей, які мають, які хворі на аутизм, і до нас звернулися батьки таких дітей. Ми хочемо оздоровити і таких дітей. Вони будуть оздоровлюватися в супроводі вже своїх батьків. Це є діти, які пострадали під час Чорнобильської катастрофи, з Книлівської трагедії, яка відбулася. Окрім того, це є діти обдаровані, які мають високі досягнення в різних напрямках, і художніх, і мистецьких, і спортивних. Це є діти, які добре навчаються, тобто різні категорії дітей, які ми хочемо оздоровити в цьому році, власне, в таборах наших. До слова, президент України Віктор Янукович доручив уряду забезпечити своєчасну підготовку та здійснення заходів щодо літнього оздоровлення та відпочинку дітей, а ще не допустити зменшення порівняно з літнім періодом 2012 року кількості дітей, охоплених оздоровленням і відпочинком. Тож сподіваємося на швидке, а головне – якісне виконання доручень президента. Знання іноземної мови, особливо англійської, сьогодні є невід'ємною складовою нашого майбутнього. Взагалі, знання мови і вміння грамотно її використовувати не просто викликає повагу. Це необхідна умова для успішної людини. У Львівській загальноосвітній школі номер 78 вже давно зробили акцент, власне, на вивчення англійської мови. Тож учні цієї школи на загал можуть вважати себе справжніми поліглотами. 78-ма школа. В цьому приміщенні існує з 39-го року. Тобто школа має свої традиції виховання, навчання дітей. 2012-13 навчального року наша школа вперше з першого класу дітки будуть поглиблено вивчати іноземну мову англійську. Адже вивчення мов – це є сьогодні на часі. Людина має бути не тільки всесторонньо розвинута, а повинна знати багато іноземних мов. З 5-го класу вводиться вивчення другої іноземної мови – польської. Оскільки Україна є сусідкою Польщі, то це буде цікаво для дітей, тому що багато випускників нашої школи, і, зокрема, Львівської області, Львова, багато дітей продовжує своє навчання у Польщі. Це престижно, тому що вони отримують потім диплом європейського зразка, і діти можуть влаштуватися за кордоном, працевлаштування отримати. Хочу ще кілька слів заакцентувати. Ви бачите, сьогодні наша школа прибрана до великодніх свят. Школа має надзвичайно гарні традиції у національно-патріотичному вихованні, в християнському вихованні. Школа є надзвичайно родинна. Держава живе і розвивається доти, доки в ній живе багатим духовним життям школа. Саме школа стоїть у витоків духовності суспільства. Вчителі та учні Львівської 78-ї школи це чудово розуміють, тож особливу увагу приділяють не тільки навчанню, а й культурному, духовному та патріотичному вихованню шкільної молоді. Наша школа не тільки навчають, щоб ми отримали хорошу освіту, але навчають, щоб любили Бога, були відкритими, щедрими, добрими. Ми часто зустрічаємо людей освічених, енциклопедично озброєних знаннями, а всередині в них пусто. Тож сьогодні пріоритетом школи є виховання духовної молоді з великим культурним потенціалом. Ми беремо участь в Шевченківському гаї, в фестивалях, наприклад, Різдвяна, що у нас були, Андрійські вечорниці, майстер-класи Лялька Мотанка. І от недавно були про вертепні зірки, де наші учні також приймали участь у звіздарів. І парад звіздарів якраз наша школа приймала участь. Ми реставрували звізди оті, які їхали в Ватикан. І дуже пишаємося тим, що якраз ми доклали, якийсь такий внесок вклали в це таке дійство, яке не кожна школа, напевно, приймала участь. І у мене діти дуже люблять займатися українським таким мистецтвом. Ми його вшановуємо і якраз от до Великодніх свят, то ми займаємося писанкою.
Але ми працюємо не тільки писанкою традиційні, а ми робимо, займаємося різними техніками. Мені дуже подобається займатися писанкарством. Я вже займаюся 2 роки, це дуже цікаво. Я вже дуже багато писанок робила. Дуже цікаво пізнавати українські традиції, дуже гарно бачити, як колись розмальовували саме писанки. Ну, я дуже цим зацікавилась. Але я малюю незвичайною технікою, я малюю травленням. Це дуже захоплююче, дуже цікаво. Серед випускників школи чимало відомих науковців, митців, успішних людей. Нинішні старшокласники не сумніваються, з їхнім багажем знань та комунікативними навичками для них відкриті двері усіх престижних навчальних закладів. В нас дуже відповідально йдуть уроки іноземних мов. Англійська дуже поглиблено вивчається. Також ми зараз будемо вивчати польську мову. І, звісно, крім шкільних таких, крім уроків, ми ще після уроків займаємося ляльками, мотанками і іншими видами трудового навчання. Школа – єдиний соціальний інститут, який, виховуючи учнів сьогодні, працює на перспективу. Саме тут висока професійна майстерність педагога стимулює школяра стати свідомим, самовдосконалюватися, аби реалізуватись як громадянин. Я тут вже навчився писати, читати, розв'язувати задачі. Мені подобається в школі, бо тут ворог добре вчителі. Мені подобається в школі, бо тут у мене є багато друзів. Школа повинна бути осередком духовності, берегиною духу народу. Для цього керівництво та вчителі 78-ї школи особливу увагу приділяють вивченню та плеканню українських традицій. Під покровом Матері Божої, престолу премудрості, покровительки вчителів, учнів та студентів, колектив школи успішно навчає і виховує майбутнє нашої держави. Свята в нас такі часто, досить часто відбуваються. Відбувалося зимку, відбувалися різні вечорниці, відбувались колядки, так само конкурс української пісні. Кожного разу це цікаво, тому що перш за все збереження українських традицій. Сьогодні, бачите, така гарна погода, нам прогнозували дощі, але навіть дощі нас обминули, бо в нас сьогодні свято. І це, перш за все, це створює настрій і український дух. Гаївки – обрядові весняні пісні. Вони є невід'ємною частиною християнської культури, хоча виникли ще в далекі язичницькі часи. В дохристиянських гаївках відтворювався процес посіву, росту чи збирання врожаю, а в християнських традиціях гаївки відображають радість весни та воскресіння Христового. Власне, радість воскресіння Христа та природи щороку у великодній період прославляють всі до одного учні 22-ї львівської школи. У нас в школі традиційно проходить свято гаївок. Проводиться воно традиційно вже кожен рік. Гаївки, ми знаємо, що гаївки виникли ще до язичницькі часи, але в християнські часи воно трошки не було іншого змісту. Гаївка відображається свято Воскресіння, перемога, свято радості весни, перемога життя над злом. Діти з задоволенням приймають участь в таких святах. Це прищеплює інтерес до народних традицій, тому що саме в школі формується свідомість молодої людини. І дуже важливо, щоб ця свідомість формувалася правильно, щоб діти, коли вже закінчують 12 клас, щоб вони виростали справжніми громадянами України, щоб вони пам'ятали свої традиції, щоб вони любили свою державу, щоб вони любили людей, щоб вони були добрими людинами і росли справжніми патріотами своєї держави. Такий цикл свят в нас є традиційно. Свято української пісні, свято повстанської пісні, свято колядок, конкурс гаївок. Діти дуже зацікавлені, діти взагалі по своєму характеру, вони такі мобільні. Вони відкликаються на різні конкурси і охоче беруть участь. Вони до того традиційно готуються.
дуже люблять, щоб їхня гаївка чи їхня колядка була найкращою. Завжди радіють перемозі в таких конкурсах. Особливий вияв великодній радості відображено у гаївках – величальних піснях. Після відправи пасхальної літургії молодь водила гаївки біля церкви, співали, прославляли і раділи новому життю. А ось ця молодь продовжує великодню традицію також щороку, тільки не на церковному, а на шкільному подвір'ї. Дітки до нас в школу приходять, вже мають якісь засади, ті зеренця вже посаджені. І підтримати, розвити – це є дуже і дуже важливо. Вони більше, навіть швидше відкликаються, ніж вдома на такі традиційні наші заходи. Чи це є фестиваль української пісні, чи фестиваль колядок, чи фестиваль гаївок, свято вишивки, можете подивитись, наскільки активно беруть і діти. А діти вже затягують і батьків. І ви знаєте, найбільшим бажанням, напевно, не тільки моїм, але нашого педагогічного колективу є, що коли діти, залишаючи стіни школи, далі будуть продовжувати розвивати ті традиції. Вони в нас є. Ніхто не казав, що вони померли. Вони в нас є. Але далі їх розвивати. Є традиція, є народ. І тому ми стараємося, як можемо, власне, ту любов підтримати, ту зернину, щоб вона проросла і дала свої плоди. Як буде приємно, коли наші діти, які в першому класі, приведуть своїх дітей знову, і так і є, вони приводять дітей знову своїх у перший клас, і вже вони мають, знаєте, нашу систему роботи, наші оці національний нахил. Так, як кожна місцевість має свої традиції великодніх забав, так і кожен клас від 1 і до 11 щороку намагається вивчити на свято нову гаївку. Чи то про жучка, чи про соловейка, чи про вербову дощечку. Гаївка – це є пісня. Ми святкуємо Воскресіння Христа. Ми співаємо гаївку, завжди співають гаївку, коли церква, коли Христос воскрес. Ми у школі теж святкуємо прекрасні гаївки. Кожен клас підготовує свою гаївку. Ми підготували гаївку царівна. Це гаївка про царівну царя. Гаївка – це є пісня, яка оголошує нашу весну. Вітає нашу весну. Весна – це свято чудове. Ми дякуємо, що вона прийшла. Гаївки є прекрасні. Вони є казкові, вони є чудові, вони є веселі, милозвучні, вони є прекрасні. У християнській традиції гаївки відображають радість весни і воскресіння Христового. Після тривалого Великого посту молодіжні забави, гриливі пісні особливо оживляли кожну місцевість. Можливо, сучасні трохи діти призабули українські традиції старовинні, і ми, як школа, підтримуємо ці традиції, трошки возроджуємо їм, особливо зараз тими гаївками, які були тільки під час Великодніх свят. І підтримуємо ці всі свята, як бачимо, ці вбрання в національний одяг, вишиванки. Це не значить, наприклад, надів вишивку, то вже патріот, а головне – це чути душею, серцем, що ти українець, не забувати свої традиції, підтримувати, можна так сказати, український дух, національність. Дітей треба привчати змалку до таких різних, не забувати свої традиції, підтримувати це все. Тому тут участвують і діти маленькі, і перші класи, і випускники 11 класи, навіть вчителі приєднуються до таких заходів. Нині в Україні відроджуються стародавні традиції у вигляді фольклорно-етнографічних свят, зокрема Великодніх гаївок. Ці свята пробуджують інтерес до народної творчості, сприяють відродженню оригінальних пісень, а головне – виховують національно та культурно свідому молодь. Thank you.
І наостанок бажаємо вам вдало закінчити навчальний рік, добрих оцінок в табелях та заліковках. Ми з вами зустрінемося рівно за 7 днів на ТРК Львів. На все добре!